Налаштовував минулого разу на гвинтівці, по-моєму, воно все пропало. Ну, але, як то кажуть, хер з ним. Зато в мене моцний костюм. Текс. Там ліфт, я, по-моєму, звідти приїхав. Мені, по-моєму, сюди. Щось мені не подобається. Бля. Довбані. Довбані, курва, таракани. Такс. Не працює, я думав, буде казати равлик. Ні, воно там налаштовано українську мову, і воно тільки українську мову. Ну, тобто. Я вийду наружу і посмотрю. А, я поняв. По-моєму, якусь я херь зробив. А що я маю зробити взагалі? Щось я провтикав, відповідав і провтикав, що я маю зробити. Блядь, падати тут дуже далеко. А, чи це? Не знаю, чи мені сюди, чи ні. Ладно, пішов я спати, бо завтра рано вставати їхати на учебу. Гарного стріму. Давай, Денис, дякую, на добраніч тобі. Щось мені здається, що це зовсім не сюди я мав. Галлюцинации, Элли. Это симптомы болезни. У нас будет. Уже есть. Не стойте на месте. Что это такие винты? Такс. Ну, починити то я починив. А куда мне дали? Ага. Дали мне наверх. Тобі лайно собаче. Що, поїхали.
щось мені це не подобається. Напевно, зараз знову якісь у мене будуть галюцинації на фоні того всього. Десь прибув. Там, по-моєму, ще з іншого боку щось є. Довбані порхавки. Це я пропустив. Зараза. Прошовувати в сонячний кластер Сігма 05. Вход тільки по пропускам. Пожалуйста, подождите здесь. Смотритель Гоу подойдет. Куплю тільки собі аптечку. Є, все. Все, більше нічого не треба. Так, щоб якийсь сейв був. О, якраз є, все, все як у моєму. Ваш ікс не авторизирован для доступу. Якраз є цей сейв, чудово. В этой зоне. Пожалуйста, отойдите от двери. Ваш икс не авторизирован для доступа в этой зоне. Пожалуйста, отойдите от двери. А что мне треба зробити? Там не туда? Щось я не розумію, що мені треба зробити.
давай подивимось. Не розумію, що мені треба зробити. Ваш ікс не авторизирован для доступу в этой зоне. Пожалуйста, отойдите от двери. Пиздец. Взагалі не зрозуміло, що я маю тут робити. Короче, а тут була аптечка. Можна було не купляти. Ну то таке. О, силовий цей. Добре, що не йшов. А, може мені десь сюди щось тут треба. Короче, нічого не мені не дало відповіді, що я повинен зробити. І це мене починає трошки дратувати, як то кажуть. Ваш ікс не авторизирован для доступу в этой зоне. Пожалуйста, отойдите от двери. Ах ти хитра жопа. А можна якось туди добратися? Ні, не можна. Чи скоріше всього треба вибити вікно? А? Ні, вікно не вибивається. Тут теж. Пожалуйста, отойдите от двери. Ваш ИКС не авторизирован для доступа в этой зоне. Блин, это что я маю тут сделать? Отойдите от двери. Блин, реально, я не понимаю, что я тут маю сделать. Виходу тут немає. Може тут щось треба нажати? Та де? Блін, загадка просто. Ах ти, йопаний, то певно треба показати цього дебіла, ні? Ідентифікатор X розпознаний. Та ти подивися. Станційний смотритель Говард Філіпс. Надіюсь, ви хорошо спали. Хитра яка штука, треба було взяти його трупецький. Забагувався, чувак. Обнаружен неавторизированный посетитель. Активирована система автоматической защиты. Смотритель Говард Филлипс. Пожалуйста, введите голосовой код для допуска вашего гостя. Система дурна закумарила. Ха.
тупо розвалив я трупацький, та і все. Так, с'їм. Ну ти заспокійся. Це було епічно. За що? Я бачу, це буде. Включена система противодействия персоналу. Чи я понял, тут треба по Шуріку цим займатися. Треба по Шуріку. Я тут сюди тут зайшов. Ах, тут падла. Епічно. Стазіс повний. Дикі собаки на мене нападають тут.
лайноти собачі. Так, поки тут є верстак, треба цим скористатися. Що мені треба робити? Кларк, я знаю, що ти там. Хочу, навіть якщо зумієш встановити подачу питання, тобі не збіжати. Ми перекрили всі доступи в правіці. Здавайся, Кларк. Добре, що ви перекрили. Класно, з одного патрончика. Так, з мене поки є цей зелений. Сейв. Чудово, що тут є сейв. Що, сучка, будеш знов включатися? Система життєзабезпечення виключена. Я вже думав, будеш знов включати свою... Курча. Що ти, голограма, думаєш, мене, блін, намахаєш? Я, блін, ще той боєць. Посетитель без допуска. Главный сервер. Да иди ты нафиг, ты уже замахал. Компьютер, говорит директор Тейтман. Немедленно отключить все функции солнечного кластера. Инициирована блокировка системы. Блокировка системы завершена. Мне очень жаль, Кларк. Снова повытылять всех придется. Ты знаешь, может, и я не могу тебе этого позволить. Слишком многое поставлено на кон. Доступ к главному серверу является нарушением гражданского кодекса станции Титан. Верните панели на места и отойдите от щитков.
Пошли нахер. Посетитель без допуска. Главный сервер. Так, чекай. Я повитягував ці штуки. І що мені назад? Пробуємо назад. Не знаю, чи правильно я зробив. Я понял. Тут треба лізти другий виключати. Ну, давай полізем. Так, секундочку, друзі. Посетитель без допуска. Главный сервер. Я щось не розумію. Має бути якийсь цей? Посетитель без допуска. Главный сервер. Внимание! Электрозащита главного сервера отключена. Соблюдайте осторожность. Так, и, напевно, мне треба было так само зробити и... І в попередньому випадку я щось тупанув. Нарушаєте множество статей Гражданського кодексу станції Титан. Немедленно отойдите от техники. Посетитель без допуска. Главный сервер. Візим ще раз туди. Посетитель без допуска. Главный сервер.
все? Содержимое главного сервера под угрозой. Служба безопасности оповещена. Короче, ясно, все позакривали. Зараз я виходжу і там мене буде чекати ця тварюка. Ця дика тварюка зі щупальцями. Станция полностью переведена на режим ручного управления. Отключена. Так, задание выполнено. Нам налево. Обісратись можна від цих приколів. Я сейчас иду к зеркалам. Придется перенастраивать их вручную. Как там строится? Сам посмотри. Нет, умоляю, не надо больше иголки. Вы должны выпустить меня. Я не могу дышать. Строс, что случилось? Выпустите меня. Он ждет меня. Что это за херь такая? Вот твою. Сдохни ты, кусок. Лизлові собаки. Що ці порхалки? Як я грамотно зіграв.
Що таке? Я ж попав. Що у нас тут? У нас тут є сейв. Давай я ліпше засейвлюся, а то щось мені тут не подобається. Ще раз засейвлюся. І тепер рухаємося далі. Як тобі це вдається? Держиш всю цю боль внутрі і нічого не відражається на твоєму лице. Никто никогда не узнает, какую вину ты в себе носишь. Никогда не узнает, какие черные мысли тебя гложут. Та згинь, чума. Вже продовжимо, друзі, наступного разу.